на лица. Уволовите тренуваше на 5 мисли килограми на съвместно другие службу с ремонтом. Завершили се нагороджується Томіка Майстюкова. First round. Ready? Go! Stop! Деніка Майстюкова, перше місце. І друге місце Світлана Новіцька. Stop! Go! Stop! Go! Stop! Новіцька Світлана. Stop! Місто Житомир, Житомирська область, будь ласка, на нагороді. Стоп! Го! За друге місце. Стоп! Готуємо тренувати. Го! Нагороджується Карина Сергійова. І за перше місце. Го! Готуємо тренувати. Стоп! Я прошу, Петручук. Го! І за другу дивитися. Стоп! Go! Stop! Go! Stop! Go! Stop! Go! Stop! Go! Stop! Спортсменов поснимают, как они сидят. Что-то пустое стоит. Second round. Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. Go. Наступний раунд.
Стоп! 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 Все, мы поединку другого отсюда. Надо червоную. Ваш.